Как я могу жить 20 лет в квартире, платить и за газ? Платить ни за что. Как это не платить ни за что? Ну, слушай, что мне не прислуживает? Что вы все платите. Кто кажет? Это нужно только уметь. Да уже решение суду есть. Вот же сидит, почитайте, если такая умная. Ну, это же как с ними разговаривать? Сусіди лаються через природний газ, точніше, через його відсутність. Почути чи хоча б зрозуміти один одного мешканцям будинку не вдається. 24 лютого працівники Дніпрогазу після здійснення ремонтних робіт у будинку помітили, що тиск газу у трубах є небезпечним. При щоденному обході квартир були надані доступи в усі помешкання, крім квартири номер 52. Спостерігалося падіння тиску по стояку. Абонент квартири 52 не взяла інструктаж з правил безпечного користування газом і не уклала договір на поставку газу з ПАТ «Дніпрогаз». Тож без допомоги балансоутримувача, ЖЕП номер 25 та активного сприяння сусідів, повторний пуск газу в даній квартири не є можливим. Нині усі списи сусідського обурення летять в бік пані Любові. Минулого разу журналістам не вдалося поспілкуватися із власницею квартири. Але цього разу господиня сама вийшла на контакт і запевняє, працівники газу були в неї тричі. І не знаю, що вони від мене вимагають. То квартиру пустить. В квартирі вони в мене були три рази. Тепер вони сказали, що якби тобі інструктаж не прийшла. Я 20 років живу в цій квартирі. З 95-го року я в цій квартирі живу. Я завжди звала свою сусідку з третього етажу, щоб хоч хто був свідків, що це дійсно вони в мене були в квартирі. Жінка пояснює, 20 років тому вона придбала цю квартиру з газовим боргом від попереднього власника на прізвище Михлик. З невідомих причин Дніпрогаз вирішив стягнути з жінки борг, який ані за термінами, ані за документами їй не належить. Я з них вимагала, дайте мені щут, щоб я могла щось розібратися, на мою фамілію тільки. Не на Михлик, що жила в квартирі, а на мою фамілію. Ви ж поймете правильно, що я заплачу зараз 3 тисячі на чужу фамілію. Як я буду розбиратися далі? Я з ними судилася. В прошлому году закінчилося це судебне діло, мені не присудили платити ні одної копійки. І ось зараз у мене на 10-те число. Два рази вже суд відложив розслідування діла, тому що газова служба до сих пор то, що треба суд, вона не може принести. За роз'ясненням 9-й канал знову звернувся до керівництва Дніпрогазу, але там уникають конкретики. Чіткої відповіді, коли з'явиться газ у будинку, ми не отримали. Відновлення газопостачання здійснюється газорозподільним підприємством протягом 2 робочих днів у містах. Після усунення порушень, сплати споживачем боргу та відшкодування збитків, завданих його неправомірними діями газопостачальнику або газорозподільному підприємству. Аналізуючи листа з Дніпрогазу, констатуємо, ситуація схожа на замкнене коло, заручниками якого продовжують залишатися мешканці 9 квартир по стояку. Хто поновить конституційні права постраждалих і коли це свавілля припиниться? На жаль, ці питання і досі без відповіді. Євгенія Михайленко, Володимир Пазняк, новини 9 каналу.